Вітаю на часі вікна в студії Віта Євтушина і перші підсумки вівторка. Автокран протаранив зо 20 автівок. Масштабна ДТП сталася на одній із центральних вулиць Києва. Вантажівка з будівельним краном не змогла загальмувати і почала чавити машини попереду. Автівки лягали одна на одну, перелякані люди вистрибували з салонів просто на ходу. На дорозі утворився величезний затор з деталями ДТП. Анастасія Єчкалова. 9 ранку серед міста Києва. Традиційно, як на цей час, тиснява, схилом дороги, намагаючись маневрувати, мчить вантажівка. Не гальмуючи, змітає десяток автівок попереду. Машини складаються, наче доміно, пасажири вистрибують з понівечених автівок. Настільки масштабної аварії в центрі столиці, я не пригадаю, що найменше тут зіткнулися 20 машин. От бачите, вони пронумеровані 15-та, 14-та. В ДТП потрапили не тільки ті автомобілі, які стояли в заторі, а ще й ті, які були припарковані біля бізнес-центру. Легковики, джипи, мікроавтобуси і вантажівки закручені однією трощою. В епіцентрі затиснутий з усіх боків маленький Нісан. Його водійка Марина роздивляється пошкодження. Це ваша машина? Це наша. Ми там вилазили через пасажирське. Просто поштовх нас розвертає. Я не зразу зрозуміла, що відбувається. Ці машини всі один на одного летять. І все, руки трусяться, ми вилазили через вікно. Дивом, вижили усі учасники аварії. Лише одну водійку одразу ушпиталили із забоями живота. Тут дівчині погано стало в цьому червоному автомобілі, вона там щось плакала. Тут нормально теж повилазили, теж там чорна через багажник вилазив. Вантажівка таранила автомобілі, її кран дотрощував їхні дахи. Цей, бачите, де Уланос, це водію просто повезло, щоб воно не пробило скло. Він в нормальному стані вийшов. На місці вже працюють слідчі, а понівечені автівки ще репаються. Вони надають свої пояснення, свідчення. О, Боже. Тим часом водія вантажівки допитують у машині патрульних. Він у шоковому стані. Слідчим розповів, що машину орендує, аби виїжджати на будівельні роботи. Цього разу гальма не спрацювали. Поліцейські вже перевірили довідку про техогляд. Згідно з документами, КАМАЗ у задовільному стані. Зараз його будуть вести на наркологію, щоб пройти всі тести. Попередньо водій пройшов тест на драгер. Показало всі нулі. КАМАЗу відмовили гальма, і від цього він зніс вже машини, які були в пробці. 2 роки тому 12 машин. Це була наймасштабніша аварія. Тут зараз, наскільки я знаю, 21 машина. Як виглядав водій? Як він реагував на те? Він стояв зляканий, руки трусились, курив. В нього не було якихось там, він не виглядав як п'яний чи ще щось. Це Микола. Його авто перше у списку потрощених. Машину він за кілька хвилин до пригоди припаркував біля бізнес-центру, де працює. Він звідти їхав, там, я так зрозумів, він зрозумів, що в нього не працює гальма. Він його повело чуть-чуть в мою сторону, він мені поцарапав двері, крило, зеркало розбив. Тут слідчі і дізнаються, скільки саме водій КАМАЗу мчав без зупину. Від місця аварії до цієї автівки скільки метрів? 35. Тобто десь 35 метрів водій не міг загальмувати? Де в нього гальма пропала, ми ж не знаємо. Чому попри задовільні висновки техогляду в машині не спрацювали гальма, встановлюватимуть слідчі. Поки ж власниця маленького білого авто, студентка Марина, ще раз усвідомлює збитки. Вже розуміє, попереду судова тяганина та, ймовірно, компенсація. Мені починає доходити і мені дуже обідно, що це все, її не відремонтувати. У мене повна страховка, але то все одно 70% максимум і по старому курсу долару, машині 5 років. Нині слідчі встановлюють, хто винен у аварії – водій чи власник крана. Адже тоді буде зрозуміло, хто компенсуватиме збитки. Поліція вже порушила карне провадження. Винуватцеві автотрощі загрожує до 3 років за ґратами. Анастасія Єчкалова, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ. Легалізація євроблях скасовується. Вчора в деяких українських ЗМІ з'явилася новина, мовляв, Верховний суд України узаконив безстрокове використання автомобілів із закордонною реєстрацією. Таких висновків журналісти дійшли ось з цього повідомлення на сайті Верховного суду. Розпорядження транспортними засобами особистого користування, які ввезені з метою транзиту через митну територію України, не є адміністративним правопорушенням, передбаченим у частині 2 статті 469 Митного кодексу України.
Але у Верховному суді ВІК нам пояснили, деякі журналісти хибно розтлумачили цю постанову. Йдеться про конкретну справу, в якій фактично виграв власник «Євробляхи». Однак тільки тому, що митники помилилися зі статтею. В цій справі суд лишень перевіряв, чи правильно було кваліфіковано митним органом дії цієї особи і чи було підстави для притягнення його до відповідальності саме за частиною 2 статті 469. Це не виключає, що у діях особи може бути наявний склад правопорушення, за яке його можуть притягнути до відповідальності за тільки іншою статтею кодексу, Митного кодексу України. У Верховному суді додають, про жодне скасування відповідальності із власників «Євроблях» не йшлося. І ми в сьогоднішньому телепорталі хочемо спитати у вас, як ви оцінюєте поведінку євробляхарів на дорозі. Їздять, як і всі українці, частіше зухвало порушують правила, і хто таки євробляхари? Голосуйте, коментуйте у безкоштовному мобільному додатку «Телепортал», а результати традиційного випуску о 22-й. Ні кроку назад константинопольський патріарх Варфоломій заявив, що не відступить в українському церковному питанні, навіть попри те, що через таку принциповість проти нього з Росії організували, цитую, «чорну пропаганду». Це фактично перша реакція патріарха на хвилю обурення предстоятелів російської церкви. Свою заяву Варфоломій зробив на засіданні грецької діаспори у Константинополі. Патріарх пояснив, що привілеї Вселенського патріархату засновані на рішеннях і канонах Вселенських соборів і є обов'язковими для всіх у православ'ї. Подобається чи ні нашим російським братам, рано чи пізно вони наслідуватимуть рішення, яке прийняв Вселенський патріархат, тому що у них немає іншого вибору. Стосовно організованої ними чорної пропаганди, то Бог дав нам 2 вуха, щоб слухати з усіх боків. Нагадаю, на початку жовтня Синод Вселенського патріархату підтримав надання незалежності Українській православній церкві і не визнав анафеми голови УПЦКП Філарета та предстоятеля Української автокефальної православної церкви Макарія, накладеної на них Російською православною церквою. Це спричинило вкрай негативну реакцію російських церковників, які назвали Константинопольського патріарха Варфоломія розкольником. Чергове днище російської пропаганди. Мертва дівчина в живому ефірі. Телеканали «Росія-1» знову спіймали на брехні. В прямому ефірі скандальна ведуча Ольга Скабєєва розмовляла з нібито очевидицею розстрілу у Керченському коледжі. Проте того самого дня з'ясувалося, дівчина з таким ім'ям і прізвищем загинула під час трагедії. Брехню помітили журналісти телеканалу «Дощ». Скабєєва в ефірі розпитувала в буцімто очевидиці трагедії Аліни Керової про черговість вибухів і паніку в коледжі, але прізвище дівчини є у списку загиблих. А те, що в запису програми голос не її одногрупниці, підтвердила і подруга загиблої. На прямой связи из Керчи. Алина, здравствуйте. Алина, прекрасно. Очень тяжело. Понимаю. Вот с**ки. Алина погибла. Конечно, это не она и голос не ее. Нет у нас в колледже никого больше с такой фамилией, а тем более на втором курсе. Голос Алины я бы узнала по-любому. У коментарях до програми російських пропагандистів люди написали про смерть Керової. Втім, ні автори передачі, ні керівники телеканалу не перепросили і не видалили цього фрагменту із запису. А на питання журналістів до Скабєєвої та порадила надсилати запит до телеканалу. «Принесіть мені голову собаки!» – це так наказав убити опозиційного журналіста Хашогі радник принца і зробив це скайпом. Деталі смерті в турецькому консульстві Саудівської Аравії і далі шокують світ. Джамаль Хашогі – особистий ворог королівської родини Саудівської Аравії. Спершу він був радником тамтешніх монархів, але зазнав неласки, виїхав на Захід і став запеклим критиком Ріяда. Ні, турецький президент заявив, вбивство не тільки варварське, а й заздалегідь сплановане. Аби надурити весь світ, саудівські спецслужби навіть зробили двійника майбутньої жертви. Олена Лунькова детальніше. Консульство Саудівської Аравії створило двійника вбитого журналіста Хашогі. Приголомшуючи своєю цинічністю факти, оприлюднив американський канал CNN. За його інформацією, погляньте, ось цього чоловіка привезли ще за кілька годин до того, як сам Хашогі перетнув поріг консульства.
This man could almost pass for Jamal Khashoggi. Ті самі джинси, піджак, сорочка, окуляри, борода. Та сам чоловік схожий за віком і статурою. Втім, про підробку свідчать кросівки замість черевиків і брак помітної залисини. Втім, це не завадило саудівським дипломатам. Таким чином, вважають турецькі спецслужби, вони хотіли переконати, що журналіст покинув територію диппредставництва. На підтвердження брехливої версії двійник Хашогі навіть кілька годин походжав містом, не минаючи камери спостереження. Ось як це відео описують журналісти CNN. Це одне з найпопулярніших туристичних місць у Стамбулі. І це дуже зручне місце для того, щоб загубитися у натовпі. У неякісній підробці вже впізнали Мустафу Аль-Мадані. До Туреччини, за даними спецслужб, він приїхав разом із групою підозрюваних у вбивстві. Ось вони заходять до консульства. Майбутній двійник ще в картатій сорочці. With an accomplice. Сам Хашогі прийшов сюди по документи, потрібні для одруження. Вже на цьому етапі постає чимало запитань, адже підписати такі документи він міг би у Саудівському консульстві в США, де жив. Однак там йому відмовили та спрямували до Стамбула. Іншими словами, саудівці могли від самого початку планувати його викрадення або вбивство. І оприлюднене відео двійника – ще один доказ. Та головні докази середньовічного вбивства лишаються завдяки самому вбитому. Своїй нареченій Хашогі віддав телефони, з якими синхронізував годинник Apple Watch і пристрій записав імовірну мить убивства. Жінці вже надано охорону. Його наречена шокована, його сім'я звертається до міжнародної спільноти з вимогою контролювати розслідування. Рідні також попросили молитися за Джамаля. Через тиск міжнародної спільноти влада Саудівської Аравії таки визнала, Хашогі був задушений під час бійки, і сталося це саме в генконсульстві країни. Втім, тіла досі не віддають. Напередодні ввечері голова турецької партії Ватан, тобто Батьківщина, заявив, знайдено рештки. Турецькі спецслужби знайшли фрагменти тіла в колодязі в саду консульства. Думаю, президент Ердоган оголосить про це. Вже сьогодні у парламенті Ердоган заявив, вбивство опозиційного журналіста варварське було сплановано заздалегідь. Зараз багато що свідчить, що це було не спонтанна, а спланована операція. За день до вбивства до Стамбула прибуло три групи саудівських підданців. Вони прийшли в генконсульство, а також поїхали на розвідку в Белградський ліс і провінцію Ялова. У день вбивства 15 осіб прибуло до Стамбула різними рейсами. Дехто з них приїхав до генконсульства і вимкнув камери, забравши жорсткі диски, стерши записи. Після вбивства людина з накладною бородою в окулярах і одязі, що на гадує вбрання журналіста, намагалася видати себе за Хашкаджі і того ж самого вечора вилетіла до Ер-Ріяда. У справі вбивства вже затримано 18 осіб. І судити їх Ердоган пропонує в Стамбулі. Убивство сталося в будівлі генконсульства Саудівської Аравії. Однак не варто забувати, що воно розташоване на турецькій землі. З цієї миті ми очікуємо, що керівництво Саудівської Аравії візьме на себе всю відповідальність за те, що сталося. Ми також чекаємо відповіді на питання, хто віддавав цим людям накази і чому досі не виявлено тіло Хашкаджі. Якщо це правда, що тіло віддали місцевим спільникам, то хто вони такі? Наказ убити саудівського опозиційного журналіста Джамаля Хашогі через скайп віддав радник спадкоємного принця, не менш приголомшив у свою дикістю новину, нині публікує Reuters. Коли Хашогі доправили у кімнату в саудівському консульстві, Аль-Кахтані був на зв'язку і почав ображати журналіста, на що той відповів образами у відповідь. Невдовзі радник спадкоємного принца наказав своїй команді приборкати журналіста. «Принесіть мені голову собаки». Тепер у розслідуванні вбивства візьме участь і директор ЦРУ. Американський президент, який раніше не хотів псувати взаємини з Аравією, тепер висловлює невдоволення. Незабаром я все буду знати, адже наша дуже професійна група нині працює в Туреччині. Також у нас є чудова група в Саудівській Аравії. Ми все дізнаємося, а те, що я почув, мене не задовольняє. В перекладі з дипломатичної це означає погіршення стосунків і можливі санкції. Більше ядерних ракет обіцяє виготовляти Трамп, аби поставити на місце Росію з Китаєм. Про це американський президент заявив журналістам у Вашингтоні. Доки вони не отямляться, ми нарощуватимемо виробництво ракет. Ця погроза адресована Росії, Китаю та усім країнам, які хочуть грати в цю гру. Я не дозволю грати зі мною в ці ігри. Трамп нагадав, що Росія не дотримує домовленостей про обмеження ядерної зброї, яку 87-го року підписали Рейган із Горбачовим. Через це США розривають угоду про ліквідацію ракет малої та середньої дальності.
Цілий караван мігрантів суне до американського кордону. До США прямують тисячі втікачів із Гондурасу. Вони йдуть пішки вже другий тиждень. Покинути рідну країну людей змусили злидні. Переселенці вже змогли пробитися до Мексики. Аби їх спинити, Дональд Трамп планує відрядити військо. Вони йдуть пішки, їдуть на попутках та пливуть на плотах. Кілька тисяч гондурасців уже другий тиждень прямують до американського кордону. Полишити батьківщину їх змусили злидні та голод. Люди вже подолали тисячу кілометрів. Нас ніхто не зупинить, бо більше ми не хочемо жити в Гондурасі. Тільки вперед, адже у нас з'явився шанс забезпечити краще життя, бодай своїм дітям. По дорозі до гондурасців приєднуються сальвадорці та гватемальці, які так само прагнуть до США. Багатьом робиться зле, але багатотисячний натовп кілометр за кілометром плине вперед. Я йду вже 8 днів, у мене болять ноги, я втомлений та голодний. Ми лише хочемо, щоб вони допомогли нам. Ми готові працювати в Мексиці, Сполучених Штатах, Канаді чи Європі. Нехай лише дадуть нам шанс. Караван пригальмували мексиканські прикордонники та ненадовго. Переселенці вже пробилися до Мексики, оминаючи перепускні пункти. Прості мексиканці підбадьорюють нелегалів, підвозять та підгодовують. Число мігрантів скоро сягне 10 тисяч. Від омріяних Сполучених Штатів їх віддаляють 1000 кілометрів та американський кордон. Дональд Трамп вже пригрозив відрядити туди військових, аби спинити цей натовп. Якщо мексиканці не змогли їх зупинити, нам доведеться застосувати військо. Не Національну гвардію, а справжню регулярну армію. Ми поставимо на кордоні вояків і не пустимо нелегалів до нашої країни. Вони до нас не пройдуть. Але втікачі кажуть, їх уже не зупинить ані американська армія, ані кордон, ані сам Трамп. Трамп що, хоче, щоб ми вмирали у Гондурасі від голоду? Ні, назад ми ні за що не підемо. Якби ви, бодай, мали уявлення, що таке Гондурас, ви нас би зрозуміли. Євгенія Мотрич, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ. Голодні, хворі, самі вдома. На Одещині матір замкнула в хаті 9-місячну донечку і 9-річного сина і пішла пиячити. Поки жінки не було вдома, до них навідалися медики, соцпрацівники і були шоковані. У дітей гострий бронхіт. Найменшенька взагалі виснажена голодом. Дітей одразу забрали до лікарні, а щоб визволити їх із замкнутої хати, довелося викликати поліцію. Хтось постучав у двері, а це була моя сестра Нікіна. 9-річний Коля пригадує, як його та молодшу сестру забирали до районної лікарні. Тиждень тому до їхньої хати в селі Вестерничани навідалися медики. Збирались планово оглянути 9-місячну Вероніку. Відчинити дверей хлопчик не зміг. Тоді лікарі залізли через вікно. Дітей терміново ушпиталили. В обох гострий бронхіт. Діти поступили в середній степені важкості з гострими респіраторними захворюваннями, захворювання верхніх дихательних шляхів. Та найбільше медиків вразила вага 9-місячної Вероніки. Дитина не доїдала. Вона має 6 кілограм на 9 місяців, це дуже мало. К сожалению, мама її кормила коров'ям молоком, сманкою і все. Поки мами не було вдома, маленьку Вероніку годував старший брат. Хлопчик розповів поліції, що його сестричка плакала від голоду. Мальчик сообщив нам в отсутствие матері, він сам приготував гречневую кашу і пытался покормить ребенка, тому що младша сестричка плакала, так як хотіла кушати. Саме поліція та соцслужби допомагали медикам забирати дітей із хати. Ані мами, ані бабусі вдома не було. Заскочити когось із родичів в хаті нам не вдалося. На дверях висить замок. Так було і того дня, коли поліціянти разом із працівниками соцслужб приїхали перевіряти родину. Дітей довелося діставати з вікна. Діти були закриті знаружи, і знутрі дитина старший не мог відкрити двері. Тому сотрудникам соціальної служби було прийнято рішення зайти в дом через вікно, і вже через вікно ізималися діти із дому. Щойно дітей посадили до машини, повернулася мати. Мать знаходилась місті зі своєю матір'ю, з бабушкою дітей, в стані алкогольного оп'яніння. До лікарні мати Тетяна прийшла вже наступного дня. Каже, дітей надовго не лишала. Я ходила в магазин по продукти. Приїхали, забрали, я їх зустріла на дорозі, мені сказали приїхати в лікарню за ними. Я приїхала в лікарню. Родину Самотєєвих уже давно пильнують соцпрацівники, бо, кажуть, мати пиячить, трапляються в неї запої. Через недогляд за дітьми жінку вже 4 рази притягували до адмінвідповідальності. Цього разу в соцслужбі вирішили – повернуть дітей, коли мати лікуватиметься від алкоголізму. А поки малеча буде в лікарні. Ми часто відвідуємо цю сім'ю,
Спостерігаємо, що коли мати не п'є, в принципі, нормально виконує свої батьківські обов'язки. Сказали, що якщо я пролічуся, то дадуть дітей. А ви на шутках настроєні? Настроєно, так, да. Звісно. Анастасія Кожушко, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ». На подіум у 66 Лариса Михальцова, викладачка музики з невеличкого села Калинівка, що на Миколаївщині, підкорила подіум у Франкфурті. Її світлини друкують у модних журналах, але жінка навіть і не мріяла про модельну кар'єру. Нове захоплення в неї з'явилось лише 2 роки тому, і тепер уроки гри на баяні Лариса Григорівна поєднує із фотосесіями та чекає на нові запрошення від модельних агенцій. К самой поездке я готовилась очень тщательно. Я брала уроки танцев, дефіле. Це відео щорічного франкфуртського показу мод. На подіумі з півсотні моделей з усього світу. Серед дівчат 66-річна українка Лариса Михальцова. Зараз дрож в колінках, точно. Назвати Ларису Григорівною язик не повертається. Завжди усміхнена на підборах, навіть удома, із зачіскою і легким мейкапом. Я не знала, що я буду одна серед молодіжі, а вийшло, що 20 дівчинок, рослих, красавиць, і одна я взрослая. Про таку кар'єру, зізнається Лариса, вона навіть не думала. Все життя професійно грає на баяні. Іноді у ресторані. Саме там її і побачив кастинг-директор однієї з агенцій та запросив на фотосесію. От ця от обложка, і іменно з інструментом, тобто, ну класно ж. От мені з цього почалось, да. Потім на жінку впала купа пропозицій. Український глянець, показ у Європі. І це все дійшло до Франкфурта. Правда, коли я туди прилетіла, мене спрашивают, а где ваш баян? Я говорю, а не было сказано с баяном, было сказано бежевое белье. Опановувати модельне мистецтво у 60+, виявилося нескладно. За подіум правив коридор. От і я тут тренувалась, ходила по вечорам. От, допустимо, розворот. Модельну форму Лариса підтримує фізичними вправами, левова частка яких – господарство та город, бо живе жінка у селі на Миколаївщині. Я встаю в 6 часов, одразу лечу сюди, підливаю свіжі водички, от, випускаю їх, а не завтракаю. Жінка радіє, що її захоплення підтримав коханий чоловік. В 4 класі посадила на задній ряд. На одну парту. Це ти красавиця, мене. От тоді все і почалось. У шлюбі пара вже 45 років, виховали 2 дочок. Красуні дружини, каже чоловік, не ревнував жодного дня. Пусть весь мир смотрить на ці красиві ноги, але вернеться вона все одно сюди. Конечно. На лицю гору в каліну. Майже так само сильно, як родину, Лариса любить свій інструмент. Гри на баяні вона не полишає попри модельну кар'єру. А ще жартує, це неабиякий фітнес. Баян – це не тільки міні-орган, як ви слышали, вот. А ще і як спортивний тренажер. Отжати його, як би вот, подержати на руках, це 13 кілограм. Щодня жінка їздить у місто вчителювати музичній школі. Гри на баяні вона навчила сотні дітей. Аби вихованці не боялися сцени та публіки, влаштовує дітям міні-концерти просто неба. Диким голосом поємо. Да? На всю соборную, без всяких стеснений. Иногда строгий педагог, а так вообще всегда добрый. Мне нравится, что она такая активная. Я бы хотела тоже в своем, в ее возрасте выглядеть так же и быть тоже на уровне. И ходить на каблуках. Лариса каже, відкрита для будь-яких модельних пропозицій, аби лишень вони не змусили її покинути рідне село та учнів. І вже планує свій наступний модельний образ. Зараз от ми будемо робити нову фотосесію. Я попрошу оставити, как бы, как есть. Макіяжі будуть самую малость. І одежди буде самою малость. Луїза Єрьоміна, Богдан Іванов, програма «Вікна», СТБ. Третя золота медаль на іграх нескорених. Сьогодні на Invictus Games сусідний її здобув українець Олександр Гавриленко, побивши всі рекорди з пауерліфтингу в середній вазі. Наш спортсмен підняв штангу на 177 кілограмів. І поки одні вже мають медалі, інші тільки готуються їх отримати, наш Борис Сачалко побував у басейні і побачив, як українські плавці готуються до змагань у невеликих групах. Тут пахне хлоркою і напругою. Це спортивний басейн Сідницького містечка. Сьогодні ось тут медалей не буде. Тут сьогодні кваліфікація у фінал. Спортсмени змагаються у таких невеличких групах. І той, хто
покаже найкращий результат, вже й змагатиметься у фіналі. Вона переймається чи не найдужче? З плакатом «Віктор Вікторі» дружина українського нескореного плавця Шинкарука. Катерина каже, про ці змагання коханий мріє вже 2 роки. 2017-го їздив із нескореними до Канади, але в складі запасних. Тому це 2 роки тренувань, і я знаю, як для нього це важливо. Як ви думаєте, як він спав сьогодні? Що йому снилося? Медаль. Да. У нас вдома такий є куточок, де в нас його якісь досягнення, нагороди, медалі, то вона там займе почесне місце. Про медалі до медалей ніхто, як правило, не говорить, аби не наврочити. Втім, українські тренери і капітан команди в напрочуд доброму настрої. На запитання, чи потраплять у фінал плавці, відповідають з усмішкою. А куди ми дінемося? Я думаю, що так. Да. Під час загальноукраїнського відбіру хлопці показали дуже рівні результати. Це біля 26 секунд на 50 метрів. І це приблизно так на рівні призових місць минулого року. Але під час тренувань і під час зборів хлопці показували і кращі результати. Втім, уже за перших запливів зрозуміло, ігри нескорених – це не про медалі. Це про перемогу над собою, про військове братерство. Ось зал вибухає полякові, який останнім, ледь дихаючи, але фінішує. А ось плавці навмисне уповільнюються, щоби почекати вже зовсім виснаженого конкурента, який дуже відстав. І це насправді дуже цікава особливість ігор нескорених. Тут найбільше аплодують не так за перші місця, не так за медалі. Тут найбільше аплодисментів за те, що принаймні спробував. От зараз чуєте, пробує якраз український плавець Віктор Шинкарук. От він пливе. Спроба вдала. Віктор фінішує другим. В фіналі. Далі в басейні свої сили випробовують і інші українські нескорені. Всі вони серед найсильніших. Ось, наче торпеда, мчить Богдан Оксентюк, переганяючи суперників на 2 корпуси і фінішує з 12-секундною перевагою. Ось в одному запливі одразу 2 наших – Володимир Король і Денис Фіщук. Король фінішує першим, Фіщук – третім. Пливуть у різних категоріях на 2 дистанціях. На 50 і 100 метрів змагаються в різних стилях. На спині – кроль, брас і всюди наші серед перших. Втомлені, але задоволені плавці по черзі виходять із басейну. У фінал не пройшов лише Денис Фіщук, який вже змагався у велоперегонах кілька днів тому. Плавання був так, можна сказати, другорядний вид, то я задоволений цим результатом. Ну, не вистачило 200 до фіналу. Решта до фіналу пройшли. Де ви навчилися так плавати? Та це з дитинства. Ну. Він в ванні тренувався. В холодній воді, її теж не було. Знаєш, як я буду називати тебе в сюжеті? Як? Торпеда. Чого? Тому що ти прям як торпеда плив. Та ні, торпеда завтра буде. Чудові відчуття, задоволений собою. Наш тренер задоволений мною. Зараз розпитаю, як болівальники, чи задоволені мною. Я думаю, задоволені. Це до гори ногами. А, в принципі, це буде для Австралії, це буде правильно. Ти мій герой. Фінал змагань з плавання уже завтра, а сьогодні прапор України знову підіймали над першим місцем. Змаганням з пауерліфтингу Олександр Гаврленко виборов перемогу у одного із найсильніших штангістів ігор. Як це було? Дивіться одразу після 10-годинного випуску «Вікон». Пересичалко, Олексій Миронко, Ярослав Тихомир. Програма «Вікна» СТБ. На цій радісній ноті ми закінчуємо і вже готуємо більше цікавих новин у випуску 22-й. Тоді побачимось.